Volvo EX30 Cross Country – перша електрична модель, що отримала легендарну позашляхову версію Cross Country. До цього значок Cross Country прикрашав в основному універсали Volvo, такі як V60 та V90. Ці автомобілі відрізнялися збільшеним дорожнім просвітом, повним приводом та посиленим захистом кузова, що робило їх гарними для складних дорожніх умов та розширювало їхню популярність серед любителів пригод. Тепер позашляховий стиль крос-кантрі отримав компактний електричний кросовер EX30. Цей кросовер вже довів свою популярність, розійшовшись тиражем у трохи більше, ніж 98 тисяч одиниць за перший рік продажів у минулому році. Новий EX30 Cross Country обіцяє бути не менш успішним, пропонуючи більше можливостей для активного способу життя. Всюдихідна модель поєднує ключові переваги позашляховика, зокрема стандартний повний привід. Завдяки піднятій підвісці та всюдихідним шинам новинка готова до складніших маршрутів. Однак називати її справжнім позашляховиком було б перебільшенням. Цей автомобіль радше позиціонується як авантюрний компаньйон для тих, хто шукає пригод на вихідних. Зовнішній вигляд позашляхової версії EX30 відрізняється від стандартної моделі чорними пластиковими розширювачами колісних арок, затемненими панелями на передньому та задньому бамперах. Модель привносить унікальний північний колорит. Передня частина оздоблена текстурою у вигляді топографічного гравіювання горного хребта Кебнекайсе в Арктичній Швеції. А дизайн дверних панелей нагадує тип гранітного каменю, характерного для рідної країни. Замість традиційного напису EX30 на задній стійці розташувався логотип Cross Country, що підкреслює його особливий характер. Проте це не лише декоративні зміни. Volvo оснастила модель захисними металевими пластинами на днище та збільшила кліренс на 18 мм до 195, що дозволяє впевнено рухатися не тільки по міських дорогах, але й по легкому бездоріжжю. Опційний пакет Cross Country Experience додає 18-дюймові диски з позашляховими шинами замість 19-дюймових, рудозахисні щитки на передні та задні колеса, а також практичну корзину на даху для додаткового багажу. В іншому нова версія має такий же точений зовнішній вигляд, як і стандартна модель з фірмовими фарами у стилі молота Тора, та зберігає знайомі розміри – 4233 мм у довжину, 1838 у ширину, 1555 у висоту при колісній базі 2650 мм. Позашляхова версія автомобіля буде пропонуватися в 5 кольорах – блакитному, білому, чорному, сірому та пісочному відтінку. Кросовери Volvo EX30 Cross Country отримали потужнішу версію двомоторної силової установки Performance, яка видає 428 кінських сил, 543 ньютон-метр крутного і забезпечує повний привід. Розгін до 100 км на годину займає 3,7 секунд, лише на 0,1 секунди повільніше, ніж у двомоторного Performance. Попри незначну втрату динаміки, цей результат залишається одним із найкращих у сегменті компактних електрокросоверів. Максимальна швидкість не змінилась та становить 180 км на годину. Запас ходу Cross Country становить 427 км за циклом WLTP, що трохи менше, ніж у версії Performance з показником в 450 км. Зменшення дальності пояснюється збільшеним кліренсом, масивнішими колесами та додатковими елементами, такими як багажник на даху. Однак варто зазначити, що фактичний пробіг може відрізнятися залежно від умов експлуатації, погоди та стилю водіння. Електричний кросовер Cross Country отримує таку ж батарею ємністю 69 кВт-годин, що і топова версія із корисним вмістом енергії 64 кВт-години, що живить пару електромоторів. Завдяки підтримці зарядки постійним струмом для поповнення заряду акумулятора з 10 до 80% потрібно лише 26 хвилин, так само як і у стандартних конфігурацій електромобіля. Нагадаємо, що окрім топової версії Performance, звичайний EX30 пропонується ще у двох конфігураціях
Початкова версія з одним електромотором на передній осі потужністю 272 кінські сили, крутним моментом 343 Нм та батареєю ємністю на 51 кВт-годин, що забезпечує запас ходу до 337 км. Розганяється така версія до першої сотні за 5,7 секунд. Версія зі збільшеним запасом ходу має таку ж силову установку, але тут встановлений акумулятор ємністю 69 кВт-годин, завдяки якому автомобіль здатний проїхати до 476 км на одному заряді та розігнатися до 100 км на годину за 5,1 секунду. Максимальна швидкість всіх версій обмежена на позначці 180 км на годину. Інтер'єр iX30 Cross Country майже такий же, як і у звичайної моделі, і має мінімалістичний вигляд, що відповідає скандинавській дизайнерській філософії Volvo, але з функціональними акцентами. У дверях великі відсіки для зберігання завдяки перенесенню динаміків на передню панель. Центральний тунель між водієм і пасажиром універсальний. Його можна висунути як підстаканник для кави чи дорожньої чашки, або сховати, щоб звільнити більше місця. Задні пасажири мають висувний ящик для зберігання, який легко знімається та миється, його також можна використовувати як смітник. Центральним елементом є великий вертикально орієнтований інформаційно-розважальний екран на 12,3 дюйми, який поєднує функції інформаційно-розважальної системи та панелі приладів. Екран працює на оновленій версії інтерфейсу Volvo з інтеграцією Google, підтримуючи Google Maps для зручної та точної навігації. Завдяки бездротовим оновленням програмного забезпечення водії завжди отримуватимуть найсвіжіші функції та покращення. В інтер'єрі електромобіля використано перероблені матеріали, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище. Один із варіантів оббивки створено з відходів переробки джинсової тканини, інший – із використанням тканини, виготовленої з переробленого поліестеру. Автомобіль пропонує 318 літрів багажного простору ззаду та 7 літрів спереду. Безпека, як завжди, залишається пріоритетом для Volvo. Розумні технології допомагають уникати зіткнень, а система контролю водія попередить вас, якщо ви відволіклися або стомилися. Підтримка гальмування та кермового керування допоможе уникнути зіткнень із зустрічним транспортом, пішоходами чи велосипедистами. Volvo iX30 Cross Country буде доступний виключно в топовій комплектації Ultra, яка пропонує максимальний набір сучасних функцій. До її оснащення входять панорамний дах, система допомоги при паркуванні ParkPilot, а також камери кругового огляду. На деяких ринках на новий компакт-кросовер замовлення можливо оформити вже зараз, а перші поставки почнуться навесні цього року, але ціни ще не оголошені. Очікується, що версія Cross Country із додатковими позашляховими аксесуарами збільшить вартість орієнтовно на $1000 і більше. До прикладу, наразі iX30 продається в Україні за ціною від $31 600 за початкову комплектацію з одним електромотором та за майже $42 000 за топову комплектацію з повним приводом. Більше 25 років емблема Cross Country була символом універсальності моделей Volvo, поєднуючи в собі характеристики легкових автомобілів і позашляховиків. І хоча iX30 зберігає основні риси Cross Country, все ж таки його головний акцент зроблений на стиль і практичність у міському середовищі. До електричного компакт-кросовера можна ставитися по-різному. Дехто критикує його за високу ціну порівняно з конкурентами, інші вважають інтер'єр занадто простим для такої вартості. Однак незмінним залишається одне – Volvo пропонує надійність, найвищі стандарти безпеки та якість, які цінують водії у всьому світі. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.